Усіх вітаю на каналі «Подорожі залізницею». В цьому відео ми поговоримо про поїзд Київ-Рахів, а також про подорож до Рахова і про саме місто Рахів. А починається наша подорож, як завжди, з головного вокзалу країни – Київ-Пасажирський. Виїжджаємо за Київ. В Рахів я їздив у лютому 2022 року, незадовго до початку війни. Під'їжджаємо до Фастова і починаємо нашу розповідь. Поїзд долає відстань з Києва до Рахова за 16 годин і проїжджає 900 кілометрів. Поїзд проїжджає через такі станції – Київ-Пасажирський, Фастів, Козяти, Вінниця, Мельницький, Волочиськ, Тернопіль, Підзамче, Львів, Івано-Франківськ, Яремче, Татарів, Ворохта, Вороненко, Лазенщина, Ясіня, Паси, Рахів. Це звичайно нічний швидкий поїзд, який складається із стареньких вагонів. Я їхав в купейному вагоні «Амендорф». Зараз ви бачите на екранах його інтер'єр. Туалет звичайний, який зливався прямо на рейки. Передавши привіт Львову і прогулявшись по його вокзалу, поїхали далі. А далі починається справжня зимова краса дивовижних Карпат. Поїзд на цих ділянках рухається дуже повільно, і в цьому є великий плюс. Можна гарно роздивитися весь цей зимовий пейзаж за вікном. Це вражає.
І ось ми прибули в найвище місто України – Рахів. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також залишайте ваші коментарі. До скорої зустрічі!